Ми встали, сморід, не можна вікна відкрити, двері, діти малі, всі. Це понімаєте, це тільки начало. Такого за ніч людина не винесе сміття. Понаходили чеки, там таке, що знаходили. І в нас це Шепетівське не може бути, тому що в нас кожну суботу їздить трактор, у нас люди виносять на трактор.